Перед днем відкритих дверей, ну, щоб парк, ну, привести до ладу, щоб не лежали ці гори, біля кладовища Криворізьке просто вивезли і вивалили все те, що ми бачили в парку. Що ще є в парку? Це коріння, стовбури дерев, шматки бетону великі, урни побиті, залишки тротуарної плитки, та, що була до цього. Там неозброєним оком ідентифікується це сміття. Активісти самі прослідкували шлях автівок з парку. Усе це зафіксував помічник депутата міськради Антона Петрухіна Юрій Сурняєв. Йому заважали, є там відео, вони самі нададуть інформацію. А для поліції це відеоматеріали, надали номери автівок. Звернулись до поліції, я сподіваюся, внесли в ЄРДР. Взагалі це страшенніші штрафи. Це шкода навколишньому середовищу, за яке там якісне, не якісне, але намагаємося всі боротися, бо, на жаль, з зеленими легенями в Кробасі є проблема. Згідно з чинним законодавством, фірма-підрядник реконструкції Гданцівського парку мала вивозити габаритне сміття на спеціалізований полігон. Та швидше за все тут, вважає Микола Колесник, головним було бажання зекономити. Відвозили за 4 кілометри. Ну, що таке відвезти там за цигок 20 кілометрів, да? На такому протязі путі, скільки це зекономили солярки, але це все спишуть. Що возили, що викидали, що за полігон платили. Насправді це страшне явище. Ну, безвідповідальність, безкарність, вже доба до грошей. Залишається без відповіді і питання щодо самої реконструкції Гданцівського парку. Це коли в одній траншеї лежить система поливу і електричні кабелі. Допускаю, що якщо якийсь кабель електричний, заводський брак чи щось таке інше стрільне, і потім буде, діточки вийдуть під поливом там погратися, то це буде якийсь електричний стілець. Микола Колесник сподівається лише на принциповість комісії, що прийматиме об'єкт і має перевірити безпечність реконструйованого парку. Приймати буде обласна адміністрація. От хай вони подивляться це відео, подивляться на ці звалища, подивляться на все, фахівці, вони знімають три шкури, якщо там підрядник не такий, немає совісті. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день.